дуже гарний, мені подобається, це майже новинка, сорт Connect. Німецький сорт, середньосилий сорт. Під кущом майже немає малих бульб. Бульби всі великі. Під кущем може бути 12 бульб. Садити треба, щоб був краще рядки не завужувати, щоб чим більше було міжжаддя. Бажано 80 і вище. Корч від курча – це якщо садити на насінневі цілі, треба загущувати. Це майже десь 20. Якщо на продовольчі, щоб видіти, щоб була більша картопля, до 30. 3-4 картоплини на метр. Даний сорт треба, чим характеризується, що його треба нагортати чим більше землі, тому що бульби будуть дуже багато бульб, дуже великі бульби. Дуже гарне крепке стебло, дуже гарні смакові якості, високий міс каротину і такий середній міс від 12 до 18 в цих сортах крохмалю.